Ну, а четвертий тур чемпіонату України розпочався з матчем донецьких команд у Києві на стадіоні імені Баннікова. І для Шахтаря це поле для тренування, вони там готуються до матчів, а для Олімпіка це такий собі домашній стадіон, де вони приймають своїх суперників. Тож, хто реальний господар поля? Далі у сюжеті. Відколи гірники оселилися в Києві, вони вже знайшли дві тренувальні бази. І хоча жодна з них не вдовольнила Луческу повною мірою, змінювати місце проживання Шахтар поки не збирається. Має об'єктивні причини. Коли вот это произошел демарш наших бразильцев, то ми прийняли рішення, що нам нужно прежде всего основываться на рекомендаціях УЄФА. Вот как УЄФА, где рекомендуют играть, тренироваться, там жить. Первая позиция. Туда мы должны идти, потому что потом, если вдруг что-то произойдет, какой-то форс-мажор, там кто-то ушел, там, или мы в суд пойдем, там, мы ничего не так, это нереально вообще. Зі старту сезону Шахтар тренується на стадіоні імені Баннікова. Донечани не просто орендують арену, а й особисто за нею доглядають. Федерація футболу, якій належить стадіон, від такого підходу в захваті. Хочу поблагодарити футбольний клуб Шахтар за те, що вони оказують велику нам допомогу і технікою, і спеціалістами в обслуговуванні футбольного поля. У нас нету той техніки, яка є у Шахтара. Футбольного клубу «Шахтер», тому, відповідно, в технічному плані вони оснащені краще нас. Весь тиждень «Шахтар» тренувався на стадіоні імені Баннікова. І здавалося б, нічого особливого, якби не одна цікава деталь. Для «Олімпіка» цей стадіон – тимчасова домашня арена. Відтак, фактичний господар «Шахтар» тут лише гість, хоча й номінальний. Аби довести, хто тут господар, гірникам знадобилося 17 хвилин. У бажанні дістатися до м'яча Кривцов таки переміг Адріано. І ненароком підставив захисника Олімпіка Лебедя. Не знаю, на мене запишуть, тому що я черкнув там перед воротарем, а там я вже далі не бачив, куди м'яч полетів. Так само ніхто не побачив радості на обличчі Луческу. Усе йшло за планом. Хіба що неможливо було спланувати траєкторію польоту м'яча після удару Тайсона. Литовка запізно стрибнув і втратив навіть теоретичні шанси на сейв. У намаганнях Олімпіка не вистачало останнього пасу. Та ще й конструктора так Іса травмувався. Мене замінили ще в першому таймі, бо я отримав важку травму. Мені здається, що я серйозно пошкодив гомілку стоп. На другий тайм Олімпік вийшов із запізненням. Шахтар спокійно чекав і показував свою готовність. Здавалося б, випадковість, та навіть вона яскраво демонструвала реальне співвідношення сил. В принципі, я вже в роздівалці, приблизно знаю, як ми зіграємо. І сьогодні вийшло те, о чому я говорю. Я вже і в роздівалці, і на розмінці, і з перших хвилин я бачив, що ми недостатньо готові. Олімпік значно поступався у швидкості. Вкотре спрацювала зв'язка гладкий Адріано. Для бразильця це вже третя у сезоні, проте не остання у цій грі гольова передача. Для українця – третій забитий м'яч. Номінальні господарі відповіли гостро, проте невдало. Спочатку Канібалоцький відбив удар Кадемяна, а за мить Лисенко не зумів забити другий у футболці Олімпіка гол. На лаві для запасних президент-нападник Гельзін щиро переживав невдачі, а згодом і сам пішов в бій. 3-0 произошло, ты уже расслабленно смотришь игру, получаешь удовольствие, особенно от, во втором тайме, когда вышел президент Олимпика, я считаю. То есть, ну, это поступок. Луческу ж вирішив потренувати контратаки і випустив одразу трьох швидкісних бразильців. Та й Шейру, Нема та Косту. Було помітно, що вони скучили за футболом, а ще більше – за забитими м'ячами. Спочатку Коста з убивчої позиції пробачив литовку. Більш влучним був Нем. Тільки тут, перш за все, слід відзначати тонесенький пас Тайсона. Гол після повернення – чудовий привід для дружніх копняків Степаненка. Він такий веселий парень, і просто поздравили його так з голом. Останні вітання приймав уже сам Степаненко. Олімпік вдруге розгромно програв і продовжує шукати стабільність. Шахтар натомість шукає своєї стабільності. Для цього необхідно, аби якнайшвидше інтегрувалися бразильці.